Два банкомати підірвали у Харкові, а в університеті внутрішніх справ пройшли навчання. Це новини на каналі ЮА Харків. У студії Юлія Семененко. Добрий день. Сьогодні у Харкові підірвали два банкомати. Один із них розташований на вулиці Грубеля. Це Новобаварський район. Там все сталося близько пів на четверту ранку. Зараз ви бачите оперативні світлини. На кадрах пошкоджений банкомат. Невідомі були в масках, розповіла речниця харківської поліції Оксана Калмикова. Як повідомив правоохоронцям очевидець, чоловіки поїхали з місця події на авто сірого кольору. Пізніше, майже о 4-й ранку, на вулиці Свинаренка поліцейські знайшли машину, в якій були банківські касети. Цей банкомат належить Приватбанку. Прес-секретар Олег Калашніков говорить, оголосили винагороду тому, хто допоможе впіймати чоловіка, обіцяють 50 тисяч гривень. Інший банкомат підірвали близько 3-ї ночі на проспекті Перемоги. Скільки грошей вдалося прихопити з собою підривникам? Двох банкоматів слідчі тільки встановлюють. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Це від 5 до 8 років колонії. Під час вибухів ніхто не був травмований. У Харкові вшанують пам'ять загиблих внаслідок теракту поблизу палацу спорту. Люди на мітинг зберуться сьогодні о 14:00 біля пам'ятного каменю на проспекті Петра Григоренка. 4 роки тому під час маршу єдності там спрацювала вибухівка. Тоді загинуло 4 людей, 9 були травмовані. Суд в цій справі триває і досі, обвинувачуваних 3. Чому немає вироку? Олександр Новоселдалі. 22 лютого 2015-го – перша річниця Революції Гідності. Марш Єдності рушає від Палацу спорту колишнім проспектом маршала Жукова. Люди не проходять сотні метрів, як лунає вибух. Осколки розлітаються на кілька десятків метрів. Частину удару взяла на себе ось ця газель. Машина їхала поблизу місця вибуху. Двоє людей гинуть на місці. Це правоохоронець Вадим Рибальченко та представник харківського Євромайдану Ігор Толмачов. Обидва йшли на початку колони. Лікарі швидкої сказали, що одразу потрапило в серце. Смерть була миттєвою. Ще 11 забирають швидкі. Двоє у важкому стані. Наступного дня у лікарні помирає 15-річний школяр Данило Дідік. Ще за день не стало студента Миколи Мельничука. Йому було 18. Правоохоронці встановлять, спрацювала протипіхотна міна. Її напередодні вночі заховали в кучугурі снігу. Керували вибухівкою дистанційно, через мобільний телефон. Підозрюваних затримують за 4 дні після вибуху, їх 3. Ось це зізнання одного з них оприлюднили силовики. После получения от своего сообщника информации о том, что... Після отримання від спільника інформації, що колона пішла, я привів в дію вибуховий пристрій. Я узгодив винагороду – 10 тисяч американських доларів, які я мав отримати на території Російської Федерації. На території Російської Федерації. Пізніше на суді чоловік ці покази заперечуватиме. Слухання триває й досі. Андрій Дідік того дня втратив сина. Ці 4 роки чоловік намагається не пропускати жодне з засідань. З людської точки зору мені було б приємніше завершити процес через місяць. Легше було б, скажімо так, щоб не ходити щоразу ці пики не бачити. Що більше буде засідань суду, то менше вони сидітимуть. Вони оптимісти, вони вважають, що 10-11 років отримують. Тому вони вважають, що з урахуванням апеляцій і всього іншого, вони фактично вийдуть, мабуть, після апеляції у залі суду, бо термін пройде. 2 роки тому справу почали слухати заново, змінилася колегія суддів. Від початку нового розгляду половина засідань не відбулася. Обвинувачувані скаржилися на погане самопочуття та викликали медиків, каже речниця прокуратури Харківщини Віта Дубовик. Призначалася судово-медична експертиза щодо стану їх здоров'я. За наслідками цієї експертизи
їм було надано медичну допомогу, лікування. На даний час ми можемо говорити, що немає підстав за медичними показами не проводити засідання. Ніякого затягування немає, ніяких аргументів немає. Виклик швидкої, якщо людині погано. Чому тут затягування? Якщо лікарі не встановлюють, ми вважаємо, що жодних доказів нема. Обвинувачувані кажуть, що вони цього не скоювали. Від прокурора ми не почули реальних доказів. Потерпілі у цій справі вимагають максимального покарання, каже їхній представник Олег Головков. Ми наполягаємо на провинності цих осіб і ми будемо наполягати на максимально можливій мірі покарання. Це пожиттєве. За ці 4 роки жоден з обвинувачуваних не вибачився. Провини ніхто не визнав. Олександра Новосел, Михайло Воронков, новини ЮА Харків. В університеті внутрішніх справ сьогодні зранку проходили навчання. Там 4 тисячі курсантів та працівників Національної поліції України відпрацьовували дії під час мирного зібрання та мітингу з порушеннями громадського порядку. Також змоделювали ситуацію, коли надійшло повідомлення про замінування виборчої дільниці. Такі навчання проводились у рамках Дня відкритих дверей, говорить речниця університету Ірина Щербакова. Ось так курсанти вишу відпрацьовували охорону мирного мітингу, а на цих кадрах дії поліцейських під час заворушень. Зараз вашій увазі буде продемонстровано вивезення правопорушників на спеціальному автомобілі конвою. Як проходили навчання, дивіться у наступних випусках новин. Більше новин шукайте на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами. Наступний випуск новин дивіться о 17 годині.